Пане Олеже, кажемо вам доброго вечора та слава Україні. Героям слава, доброго вечора. Давайте розпочнемо з історії про сутичку Михайла Ткача і побиття Михайла Ткача. Ну, ми, знаєте, не правоохоронці, не можемо там чітко кваліфікувати, так, що насправді відбулося, але судячи з цього, ця історія, ну так, скажімо так, може вибухнути дуже серйозним скандалом. Що вам відомо? Можливо, якісь нові подробиці, як взагалі, чи є якась уже перша реакція на те, що відбулося у Козині? Першої реакції я ще не бачив, якщо ми говоримо про владу та правоохоронних органів. Побачив все, в принципі, з повідомлення Михайла Ткача та колег-журналістів «Української правди». Абсолютно, ну, кричуща, неприпустима ситуація. Михайло Ткач – це журналіст з високим авторитетом, котрий займається дуже важливою журналістською роботою. Він викриває корупційні, зокрема, злочини, тіньові зв'язки у владних структурах. Наскільки мені відомо, в цьому ресторані на Київщині збиралися працівники Офісу Генерального прокурора. І тому, власне кажучи, було таке невдоволення якихось охоронців зі знаком питання якихось. Ну, вибачте, в мене абсолютно, ну, я абсолютно не розумію, що взагалі відбувається, де наша поліція, де наші правоохоронні органи, чому ті тушки зараз спокійно розгулюють вулицями. Нам розповідають про необхідність мобілізації людей на вулицях, на зупинках громадського транспорту, постійно вручають повістку. Так, я жодного разу не бачив, щоб працівники ТЦК приїхали в якийсь мажорний ресторан і вручили повістку тітушкам, цим от покидькам, котрі захищають цих от корупціонерів. У мене, ну, знаєте, я, можливо, зараз буду жорсткий, але я звернуся до правоохоронців, я звернуся до нашої центральної влади, я звернуся, мабуть, до Верховного Головнокомандувача Збройних Сил. Ну, давайте наводьте лад на вулицях, тому що, ну, це неприпустимі речі, тому що ветерани це все бачать, ветерани ходять в відпустки, ветерани поранені, приїжджають в цивільні міста. Ну, я, вибачте, втомився діставати з депресії своїх друзів, котрі приїжджають в цивільні міста і просто не можуть на це дивитися. Ми, як ветеранський рух, ми, ветерани Збройних Сил України, не будемо точно на це спокійно дивитися. Я дуже прошу навести лад правоохоронні органи, тому що ми боролися за все ж таки за цивілізовані права та свободи, за демократичні права та свободи. І ми не хочемо виглядати дикунами перед співтовариством, перед нашими союзниками, партнерами. Але якщо вони не набудуть лад, якщо буде продовжуватися оце тупе кришування, якщо вони продовжать отак просто не помічати тітушок, бандитів, котрі кришують, шахраїв-волонтерів, котрі нападають на журналістів-розслідувачів, їм це буде входити з рук, тоді ми, ветерани, небайдужі громадяни, ми наведемо лад в цій країні, тільки це не сподобається, я думаю, дуже багатьом з владних структур. Абсолютно кричуща ситуація, але, знаєте, закономірна. Влада відпускає потихеньку вулицю, і вона дозволяє піднімати голову отаким от, вибачте, ну, на слові, абсолютно відмороженим особам. Тому що я прекрасно пам'ятаю перші місяці, перші тижні війни, коли отаких от відморожених тітушок видно не було. Так? Тому що у людей була зброя, тому що, вибачте, військові, коли там обороняли, я приймав участь в обороні столиці на Ірпінському напрямку, ми були, знаєте, ми були без гумору. Та і отакі от повідомлення про напад на журналістів, зокрема на Київщині, на Михайла Ткача, дуже погано би закінчився. Зараз на що нас намагаються перетворити? На АТО? Не вийде перетворити на АТО, ще раз кажу. Спекулювати на темі війни, використовувати спортивних молодиків зараз не вийде. Закінчиться все дуже погано, тому резюмуючи, я закликаю правоохоронні органи, звертаюся до президента України негайно відреагувати на цю кричущу ситуацію щодо нападу на журналістів якимось, вибачте, тітуханами, і встановити і притягнути до відповідальності не тільки оцих от відморожених тітушок, а ще їх власників. Тому що ми ж розуміємо, що цим особам хтось давав вказівки і за ними хтось стоїть. Ви, до речі, дуже важливий аспект, як на мій погляд, зараз зачепили, що водночас українське суспільство дуже часто обурюється тим відео, коли справді десь на зупинках, в містах намагаються силоміць
доправити громадян у військкомат. І тут йдеться зараз не загалом, напевно, про усе українське військо. Це також інциденти на місцях і людський фактор, я думаю, також там присутній дуже часто. І не треба це так узагальнювати і притягувати до цілої армії. І водночас от ми це відео бачили. Спортивні, підготовлені хлопці, вочевидь, які мають якісь бойові навики. Вочевидь, вони вміють і володіють зброєю. Ну, мали би володіти як охоронці зброї. Не знаю, яка в них підготовка. А справді на відео потрапляють те, як на зупинках можуть десь намагатися мобілізувати, ну, скажімо так, я хочу м'яко так висловитися, ну, менш підготовлених людей до бойових дій, ніж от ці охоронці. Та 100%. 100%. І я скажу, якщо ми хочемо побудувати демократичне суспільство, запорука демократії успішної – це справедливість. І в тому числі соціальна справедливість. Та вибачте, соціальна справедливість – це рівність всіх громадян перед законом. Але у нас є рівніші. Та? У нас є ті, котрих там зупиняють на блокпостах, дають повістки на зупинках. А є оці от спортивні молодики тітухани, у котрих все порішали, там у половини з них, мабуть, білий квиток, ми прекрасно розуміємо, як він отриманий, і вони можуть ще продовжувати займатися такою от незаконною діяльністю. То я думаю, що керівництво нашої держави, і скільки, я не знаю, ми можемо говорити про ці військкомати, та все опирається в них, але це питання справедливості, і коли несправедливість в державі, та суспільство починає вибухати. І це нормальна реакція, і вкотре, я нагадую, ми не Русня, та? Ми не наш східний сусід, з котрим ми воюємо. У нас є громадянське суспільство, воно завжди тут буде. Тому або буде справедливість в країні, або тут буде навалений лад, або громадянське суспільство буде реагувати, як реагувало на декількох революціях, протестних заходах. Та? І якщо наш президент і Офіс президента України говорить про те, що Росія може дестабілізувати ситуацію в країні, і так, я як військовий скажу, може, і їх агентура тут працює, то, мабуть, давайте ви не будете підігравати російській агентурі, ви не ведете лад, ви не будете підігравати і давати паси російським спецслужбам, щоб розхатувати наше суспільство. Чи ви на що сподіваєтесь? Що ви скажете людям, ви ні на що не реагуєте, ми будемо на все закривати очі, і тут ви будете безпреділом займатися? Так не буде. Тому, згадуючи оцю от історію нещодавно в засобах масової інформації, що Росія намагається, це дуже важлива паралель, як на мене, Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Україні, так? І я кажу, дійсно, так, Росія, їм вигідно дестабілізувати ситуацію в Україні, їм вигідно, можливо, повпливати на якісь, і докласти свою руку до якихось протестних заходів, зокрема, в Україні. Але якщо так держава сильно про це переживає, так, то давайте ви будете не лицемірними, і ви будете не підігравати їм, а ви будете захищати громадян, будете захищати верховенство закону. Поки що я це не бачу. Я бачу, як шахраїв, волонтерів приїжджають, захищають тітушки. Я бачу, як на журналістів нападають тітушки. У нас тітушки по країні. Скільки це може продовжуватися? Скільки нам будуть розповідати, вибачте, болачки про те, що ведеться там з кимось якась боротьба, ви ж не піддавайтесь на російські провокації. На які російські провокації ми можемо піддаватися, якщо у нас, вибачте, відморожені просто тітухани, яких українці ненавидять там з 13-14 року, коли вони боролися з ними на Майдані, і вони зараз знову піднімають голову. Ну, скільки це буде продовжуватися? Чи влада хоче отримати якусь реакцію ветеранського руху? Вона награється, вона отримає цю реакцію. Тому, але я би, як ветеран російсько-української війни, як військовий, я хотів би все ж таки, щоб у нас держава проявила нормальну позицію, щоб ми були цивілізованим суспільством, і вона навела лад в країні. Ми цього, ветерани, мої друзі-волонтери і просто нормальні громадяни, котрі хочуть жити в нормальній країні, а ми брали до рук зброю, щоб у нас була нормальна країна. Ми все ж таки чекаємо те, що у нас будуть зміни. Тому що, ну, мені абсолютно соромно зараз, неприпустимо, вибачте, якийсь кам'яний вік, говорити про тітушок, коли півтора роки війни, коли 1500 кілометрів активного фронту, коли щодня гинуть хлопці, коли ми відволікаємо суспільство від важливих зборів на підтримку Збройних сил.
на отакі от речі, коли якісь, вибачте, подонки вирішили погратися в 90-ті. Знаєте, ви дуже правильну річ сказали, і зараз ми бачимо цей конфлікт з псевдоволонтерами. А якщо повернутися до тих кадрів, де цей конфлікт біля ресторану, ми маємо розуміти, що ми не русня, так? І тут кілька дуже важливих аспектів, тому що коли вони оце бачать, наші вороги бачать такі кадри, що в нас далі відбувається конфлікти з охоронцями, які б'ють журналістів, знаєте, мені здається, що вони якраз можуть продовжувати думати, ну, ми тепер зрозуміло, в нас так само, в них так само, нам треба далі захоплювати цю державу, тому що, в принципі, пробувати захопити цю державу, тому що, бачите, в них, бо я от, коли я дивлюсь на ці кадри, особливо з тими побритими в барбершопах бородами охоронців. І таке враження, що це не на Київщині, а десь, не знаю, десь біля Грозного знімалися ці кадри, да? Де охоронці якихось чеченських бандитів відганяли журналістів. Ну там, напевно, ці кадри би не потрапили в ефір, бо там би все вирішили журналістам зовсім по-іншому, але тим не менше мусимо розуміти, що і тут маємо відриватися від Російської Федерації, тому що оці кадри – це про їхні принципи, і про їхнє життя в першу чергу. Ми маємо бути іншими. Просто прокоментуйте. Абсолютно, абсолютно влучне порівняння. Тільки маленьку ремарочку скажу, враховуючи, що мав змогу долучатися до зборів на підтримку добровольців-чеченців Шейха Мансура, то все ж таки порівняння я би зробив би не чеченців, а кадирівців. Кадирівців, так? Я оці перепрошую. Та, абсолютно оці, вірно. Оці от тітушки, вони один в один схожі на цих кадирівських шакалів, котрі охороняють там свого султана і займаються абсолютним безпреділом. Тільки, знову ж таки, ми до чого повертаємося? Ну ви думаєте, що українське суспільство буде оце от все терпіти? Ні, так не буде. В 2013 році один товариш думав, що за допомогою тітушок, за допомогою залякувань вдасться і втримати владу, і повністю перемогти протестний рух в Україні, котрий був спонтанний, був на початках там необ'єднаний, і в принципі весь активний період Революції Гідності він був такий досить різноманітний, знову необ'єднаний, але людей не обдуриш, та і простий народ продемонстрував свою позицію ставлення до тітушок. Але пригадуючи вже ці події, та коли українські громадяни продемонстрували свою позицію на Майдані, та ми згадаємо, що це досить правильні речі, та але це дуже важкі події для нашої країни, та які точно під час Великої війни будуть мати серйозні наслідки. Тому знову ж таки кажу, ну вам уже про це зараз говорять люди, вам про це говорять ветерани. Ну ми не будемо задоволені повідомленнями ваших кишенькових поліцейських про те, що буде проводитись перевірка, службові розслідування, кримінальні провадження і так далі. Розберіться з тітушками, нам всім відомі ці прізвища. Нам всім відомі, в яких спортивних залах вони тренуються, які ресторани вони охороняють, яких народних депутатів вони охороняють, з якими народними депутатами України вони їздять і так далі. У нас дійшло до того, що у нас навіть деякі тітушки, вони в парламенті сидять, вони мають депутатські мандати. Ви розберіться, будь ласка, з тими товаришами, тому що наслідки будуть досить жорсткі. Зараз у людей, окрім запиту на підтримку Збройних сил України, окрім запиту на боротьбу там, з Росією, та у людей є запит на справедливість. Ну як це можна не відчувати? У людей є запит на справедливість. Люди пережили, хтось пережив окупацію, та хтось відстоював і відстояв в оточенні там своє рідне місто, хтось відправив синів, онуків на фронт, і зараз вони на фронті. Люди пройшли, вибачте, такі випробування і досі проходять. Ну як можна не розуміти, що у людей є запит на справедливість? Люди хочуть правової держави, вони на це заслужили. Тому що так, як би у нас не хаяли український народ, але більшість народу залишилась в цій країні, взяли до рук зброю, от я киянин, і ми відстояли своє місто. Та? Ми, прості українці, не якісь там нардепи, міністри, а прості українці відстояли і відстоюють свою державу. То вибачте, ці люди
заслуговують на справедливість, і вони довели, що вони є частиною цивілізованого демократичного світу. І в демократичному суспільстві не прийнято якесь, вибачте, там насильство, якесь самоправство. Але нагадаю, що в демократіях прийнято реагувати на несправедливість, на тоталітаризм, на корумповану владу. Прийнято реагувати всіма доступними методами і робити так, щоб до влади приходили справедливі люди. Я, мабуть, з приводу цього все сказав. Дуже сподіваюся, що почує президент ті слова, звернеться до свого міністра внутрішніх справ, тому що, вибачте, ну просто задрало, от задрало дивитися, як у нас половина там цих правоохоронних органів з цими тітушками спілкуються, дружать, там одні спортивні зали відвідують. Звернеться до нього і спитає, а що ж це така за рушійна сила, ці тітушки, що ми не можемо з ними поборотися, так? Якщо президенту дійсно болить історія і він переживає за те, що Росія може дестабілізувати ситуацію в країні, я запевняю, що ми в тилу, особливо ветерани російсько-української війни, ми безперечно будемо слідкувати за цією ситуацією, ми будемо підтримувати українську державність. Я запевняю, що Майдан – це свята історія. Повірте, Янукович намагався за допомогою Росії створити колись антимайдан, якісь протестні рухи, у нього нічого не вийшло. Тому що Майдан не надуриш, він створюється щиро, а не за гроші якимись там спецслужбами. Але ми будемо контролювати, ми будемо стояти на боці української державності. З його сторони ми чекаємо реальних дій, реальних посадок, реальної боротьби з криміналітетом і корупціонерами. Пане Олег, я ще одну ремарку. Все ж я розумію, що мусимо вже завершити цю розмову. От про діяльність та бездіяльність правоохоронних органів, а саме там поліції у Києві, на Київщині. Ну, ми розуміємо, що можливо в кожному регіоні таке відбувається. Просто на Київщині це десь більш під пильним наглядом журналістів все. Але от чим займаються, коли ви задаєтесь питанням, чим займаються правоохоронці, мені одразу це ще одне розслідування Михайла Ткача, нашого колеги, який робить абсолютно потужні і речі, які помічають не лише в Україні, а в всьому світі. Я от згадую цю історію навколо того нічного клубу, коли ті полісмени ходили, такі, знаєте, причмелені три групи, які казали, ми їдемо на інший виклик, ми нічого не бачимо. Ну, реально, як от очі позаліпляло, тут люди стоять, комендантська година, а вони розповідали про те, що треба викликати інший наряд, ще когось викликати. Ну, це, мені здається, взагалі там якась, можливо, навіть системна проблема з поліцією. Теоретично, да, на Київщині є, тому що ну це якісь абсолютно неприпустимі речі. Вони ж бачили камеру, вони все бачили, вони розуміли, що це потрапить в інтернет, і вони це так, знаєте, поводили себе, м'яко кажучи, недостойно своїх посад. Я вам приведу приклад, ви все правильно говорите, все так, на жаль, і є, якби це прикро не було. Я вам приведу більш жорсткий приклад. Ви згадували тут рейд нашої небайдужої громади міста Києва проти псевдоволонтерів, шахраїв, котрі надягли форму, не маючи відношення до форми. Просто банальні шахраї збирали готівку, збивали людей під виглядом зборів на Збройні Сили України. Тобто в присутності поліції, коли приїхали тітушки захищати оцих товаришів, в присутності поліції з мене, як з ветерана пораненого, у котрого ампутовані нижні кінцівки, ці дітушки стібалися з поранення, зі служби Збройних Сил України. І це все було в присутності поліції. Тому тут не просто питання, чим займається у нас поліція, чому вона демонструє бездіяльність. Це наслідок, як би це жорстко не було. Так? Особливо дуже боляче мати цей наслідок, коли у нас велика війна, коли у нас воєнний стан. Але це наслідок провалу люстрації, це наслідок провалу реформи правоохоронних органів. Тому що переважна більшість тих товаришів, які працюють в правовідділках, навіть в Києві, це вихідці зі старої системи. Це люди, котрих в принципі цікавить служба в поліції виключно для власної наживи. Їх не цікавить історія захисту громадян. У них дуже красивий слоган «служити та захищати». Тільки вони в цьому слогані забувають, кому вони дають присягу. Вони думають, що вони дають присягу власному карману, а не власному народу. Тому тут, знаєте, питання глобальніше, та ми бачимо ці приклади поліції, але я тут, на жаль, не оптиміст. Та чому так стається? Можливо, пороблено,
можливо, от не пощастило, попалися на якихось от поганих правоохоронців. Ні, ні. Це результат проваленої реформи, це результат правління Арсена Борисовича Авакова, яке ми зараз пожинаємо, і його дітище, його кадри зараз керують і поліцією, і Міністерством внутрішніх справ. Тому для мене тут абсолютно категоричні висновки. Я не вірю з цими кадрами, з цією системою, про якісь зміни в правоохоронних органах і так далі. Цю систему треба викорінювати, проводити нормальну люстрацію, проводити нормальну переатестацію і більшість цих працівників виганяти зі служби. Тому що вони займаються рекетом, кришуванням незаконних забудов, там, незаконної торгівлі, шахраїв і так далі. Займаються кришуванням, переслідуванням журналістів. Та? Тому абсолютно для мене це кричуща ситуація. От там у очільника, у пана очільника, міністра внутрішніх справ, знайшли працівника, у котрого родина пов'язана, знову ж таки, там, з російським бізнесом, з російськими громадянствами. Та? Ну, скільки це може продовжуватися? Де реакція? Ну що, не знав міністр про таке? І, ну, давайте так, у нас у всіх є там, директори, ми плюс-мінус розуміємо, як влаштована система міністрів, їх заступників. Заступник міністра – це не остання посада, так? Він не знав, це, знаєте, така сліпота свята. Ну, я втомився про це говорити. Вибачте на слові зараз, можливо, я абсолютно зневажаю от очільників Міністерства внутрішніх справ, вважаю їх абсолютними, не те, що некомпетентними людьми, я вважаю, що ці люди займаються корупцією. Внаслідок цієї корупції – це от така от правоохоронна система. Я не буду підбирати слова до цих людей, тому що вони не здатні захистити моїх громадян. У нас громадський сектор і журналісти захищають громадян, а поліція займається кришуванням всяких покидьків і уродів. Якщо вона думає, що у нас буде амнезія, і ми будемо на це все дуже просто дивитися, у мене для них погані новини. Та? Ми не забудемо русню, ми не забудемо внутрішнього ворога, ми не забудемо колаборантів, і ми не забудемо продажних поліцейських в цій країні. І рано чи пізно вони за все будуть відповідати. І хай моляться, що це буде демократичний український закон і український суд. Це буде найкращий для них вихід.